Вже цього тижня українці відзначатимуть 32-ту річницю незалежності. Цьогоріч саме в цей день буде рівно півтора роки повномасштабної війни. Внаслідок російського вторгнення було зруйновано сотні населених пунктів. Тисячі родин були змушені покинути свої домівки. А скільки життів забрала війна, ми вже дізнаємось після нашої української перемоги. А чи відчуваєте ви її наближення? Так, я впевнений, що ми переможемо. А як ви відчуваєте? На рівні інтуїції я з самого початку спокійно був і вважав, що ми виграємо. В цілому відчуваю, я думаю, як кожен українець, ми всі прагнемо до цього, стараємося, кожен на своєму фронті. Я не скажу, що ця перемога дається нам легко, того, що кожного дня ми бачимо всі стрічки новин, ми бачимо, що робиться в нашому місці, але я думаю, що вона скоро буде, маю надію, тому слава Україні. Я не вірю в перемогу як якесь диво, але я відчуваю, що перемога – це буде адаптація. Тоді, коли ми коли агресія від нашого сусіда перестане заважати нашому денному порядку, це і буде перемогою для нас. Наприклад, в Херсоні, в Києві зараз будують зупинки, які броньовані, які є і бомбосховищем. І мені здається, що коли ми класно адаптуємося, цей процес я вже бачу, тоді ми і переможемо. Не відчуваю. А чому? Не відчуваю. Бо я чую і вибухи, і обстріли, і все. Не відчуваю. Дуже сподіваюся, що вже скоро. Інколи навіть сни такі сняться, як я повертаюся додому.